Лимон, імбір та часник удвічі дорожче. І з початку карантину вітамінний кошик зріс у ціні. Вартість деяких продуктів сягає 500 гривень. Дніпряни кажуть, таких цін ще не бачили. Тож, у скільки нині обходяться вітаміни? Ольга Михайлова побувала на ринку та в супермаркеті і порівняла вартість. За 6 лимонів – 150 гривень. Пані Людмила каже, цього для великої родини і на тиждень не вистачить. Та зміцнювати імунітет треба хоч так. Раніше я брала і 40 гривень було, і 50 гривень. Ну, смотри, яка ціна була на них. А зараз от я взяла, порізати в баночку з сахарком, смітком, щоб вітамінчики кушати. От виходить 140 гривень. Імбір я купую теж дорогий. Це дуже дорогий навіть імбір виходить. Продавчиня Тетяна каже, лимони, імбир та часник дійсно підскочили у ціні. Та попит на них не меншає. Все время беруть, але зараз більше, тому що доктор мені сказав, щоб поїсти там таке. Лимони треба кушати, чеснок кушати, не будемо боліти. Тож за кілограм лимонів на ринку просять від 100 до 120 гривень. За молодий часник теж понад сотню, а от імбир б'є усі рекорди. Ціна за кілограм сягає 250 гривень. У супермаркетах ціни схожі. Пані Катерина купила кілька лимонів. Це, каже, десь на 30 гривень. А от за кіло тут майже сотня. Це не дешево, але ми ж як-то повинні їсти. Какие-то хотя бы витамины сейчас. Мы не можем не есть лимоны. Здорожчав і магазинний часник. 105 гривень за кілограм, а от ціни на імбир доходять до 500. Експерти кажуть, ціни підскочили, бо є попит. Далі попереджують, лише здорожчає. З імбирем і лимоном виріс попит через інформацію про боротьбу. Є попит, будь ласка, ми вам привеземо. Попит росте, ми вам піднімемо ціну. Ви берете, ми піднімемо ще. І поки вона буде підніматися, поки не дійде тої межі, коли перестануть купляти жоден кілограм імбиря. Буде по 1000, вже ніхто його не купить. Лимони, імбир та часник корисні, якщо їсти їх в міру, стверджують лікарі. Тому кілограмами скупляти не варто. Тоді і зниження цін не забариться. Імбір, чеснок, лук, хто там що любить, лимони, все має бути в міру. Тому що якщо чоловік не їв лимони, потім він почне їх їсти кілограмами, то ну, по меншій мірі може заробити алергію на цитрусове. Не всі можуть перенести велике кількість чеснока, там поджелудочна може відреагувати, хтось може панкреатит навіть себе заробити, або язву желудка. Те ж саме стосується лимонів. Лікарі додають, підтримувати здоров'я варто не лише вживаючи лимони та імбир. Передусім, треба правильно харчуватися і займатися спортом. А під час карантину – залишатися вдома. Ольга Михайлова, Владислав Смишков та Олександр Довгань. Деталі.